спасе нас, як благий, і чоловіко любить. Ми сьогодні поблагословили ось ті автомобілі, які перетворяться на швидку допомогу, яка буде рятувати життя. Це не просто автомобілі, в них є наповнення найсучаснішою медичною технікою, обладнанням, яке буде рятувати життя. Це є реанімобілі, які будуть надавати першу невідкладну медичну допомогу. Це означає, що навіть в таких темних обставинах ми вміємо робити світлі діла. І я хочу на руки пана посла скласти сердечну вдячність усьому австрійському народові за те, що в таких непростих часах ви є разом з нами. Що ви як дипломат є тут, маєте відвагу бути в Києві, коли на Київ летять російські ракети. Тому дякуємо за все те, що і держава австрійська, і народ робить для того, щоб рятувати життя в Україні. Отже, Австрія є дуже великим другом України, і що ми досвідчили, власне, від початку повномасштабного вторгнення Росії до України, побачили не лише їхню готовність, але бажання допомогти Україні. І, наприклад, не лише на державному рівні, але також багато приватних людей жертвували гроші. Тобто Австрія в перших днях війни зібрала більше як 148 мільйонів євро. І ці кошти тоді були розподілені в різних ділянках. І це особливо стосується гуманітарної допомоги. На даний момент ми маємо в цілій Австрії наші громади, в кожному найбільшому місті, в кожній столиці федеральної землі. Отже, на даний момент ми маємо 9 наших громад, і, власне, в цілій Австрії відбувалися ці збірки. Особливо хочу зазначити те і також подякувати нашим новим громадам, які виникли, власне, внаслідок вимушеного переселення багатьох людей з України, що ми почали створювати нові громади, нові душпастирські осередки. І те, що торкнуло наші серця, що деякі громади, які майже на 90% складаються з людей, які вимушено залишили Україну, і багато з тих, які втратили все і мусили просто втікати, вони також долучилися до цієї збірки, тобто були громади, де жінки збиралися разом, своїми руками щось робили і тоді робили такі ярмарки, на яких вони це продавали, з тим, щоб зібрати кошти, щоб купити ці швидкі допомоги.